буряк, цибуля, морква, все туди йде і все молоде, тож ми, тобто молодий борщ. Будемо старатися, будемо робити це все з любов'ю, з бажанням. Це буде наш мамин борщ. Це наш козацький курінь, громадська організація, яка називається Засловське козацьке товариство. Ми приїхали на цей фестиваль вперше. Нас було запрошено з міста Шепетівки. Призапропонували нам прийняти участь і зварити борщ з якимось засловським секретом. На свинині варимо, не додаємо різних м'яс, видів, просто все звичайне. Добавимо єдине, що може, томатну пасту додаємо, ну і чуть-чуть сіль, перець, все, що тут буде. Ми не будемо нічого видумувати, знаєте, надзвичайно. Червону воду ми вже додавали, вже борщ вже червоний, ми окремо привезли червону воду, вона продається в супермаркеті. Так що він буде у нас справжній червоний, картопля буде червона. Ми як ці, як сироти, немає своєї пательні, але Повчанська громада нас виручила, нашу команду. Тому що валківський борщ без засмажки – це не та історія трохи. Секрет валківського борщу у валківських сливах. Але у нас їх немає, у нас буде ваша рівненська слива, теж дуже хороша. Рецепт українського борщу – це бажання. Бажання нагодувати, бажання, щоб було смачно, і у вас все вийде. Ми вже втретє проводимо локальний комунікаційний захід «Молодий борщ», і кожного року мета одна і та сама – об'єднання та інтеграція. Минулого року об'єднували ВПО-команди з різних регіонів, їх було 13. Цього року об'єднуємо не тільки ВПО-команди, а й наші представників і бізнесу, і громадського сектору, і закладів освіти. Благодійною метою проведення заходу цього року у нас є збір коштів на допомогу діткам з інвалідністю. Але крім того, звісно, є збір на підтримку Збройних сил України. Дуже смакує, хоча в нас різні борщі. У мене козацький. А в мене з вишнями і з горошком. Дівчат, що з синім і з сердечками цими червоними. Мені подобалося, як вони готували, я просто не запам'ятала, як команда називається. Але дуже смачний борщ. Такі вишні дають кислинку. Так. І горошок, і вишенька, і м'ясо. Дуже приємні дівчатки. До речі, в них сало взяли, хліб з салом взяли. Два види. Дуже смачний. Ну, мені сподобався найбільше козацький поки що. Зараз ми підемо ще попробуємо, але поки що цей. Він смакує.